Аби не розлучатися зі своїм домашнім улюбленцем, бельгійською вівчаркою Акселем, Альона пішла на службу до Нацгвардії і стала першою жінкою-кінологом у Західній Україні. Вівчарка порода не домашня, з темпераментом, вихований, але любить побавитись та поласувати смаколиками. Акселю лише рік, але вже готовий братись за свої обов'язки. Йому вдається найлегше все, окрім того, щоб стояти на місці і нічого не робити. Це єдине, що йому важко. Йому важко не реагувати на подразники. Це доводиться вчитись. 2 січня, на день народження хвостатого друга, Альона і склала присягу у Нацгвардії. Відтепер Акселя будуть навчати новому – охороняти громадський порядок, обшукувати транспорт на вибухові речовини або ж затримувати порушників. Якщо ваша собака навчена, але ви цього не робите щодня, не практикуєте, не тренуєте її, то, відповідно, навички будуть втрачені, так само, як і людина, яка тренується. Альона неодноразово рятувала домашніх улюбленців від загибелі, тому і у колективі сприйняли як свою. Взагалі жінок в військовій частині проходить багато у нас. Відсотковому, в проценті відсотковому це близько 30%. Але кінолог жінка – це вперше у нас. Так як кінологів штат невеликий, тому там в основному всі чоловіки. Вже згодом Альона разом із Акселем поїдуть на навчання до Золочева, де через 3 місяці отримає професію кінолога. Вероніка Кашинська, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА.